Зараз у нас ситий вечір, 24 грудня. Тут мама ходить, тарілки носить. Дядь. Ти помаліше телефонок. Сюди, тут. На камеру знімаю. На апарат. Я тут роблю. Це камера. На апарат знімає. Ти попереджу, бо це зміни з жирними бородами. Більше. Чи що, чи стакан брати? Переналиваємо. Ти резюме, чи ні? Я вже знімаю, знімаю. Так? Так. Ось це, сьогодні звертайте увагу. Так, я просто... То ми в суботу прибирали хату. Це Єленка. То балкон біля моєї кімнати, там зірка трохи вас. І ще там ззаді прибрали. Сюди темно. О, мама, почула світло. Музика грає. А що ти так бігаєш? Ти знаєш, що буде все мількати на камері? Мало куди.